19 грудня в Україні відзначають День Святого Миколая Чудотворця. Свято, яке з нетерпінням чекають діти і сподіваються на здійснення всіх мрій. Надзвичайно приємно, коли про дітей турбуються найбайдужі люди. Так, за підтримки міського голови, депутатського корпусу та меценатів, 614 категорійних дітей отримують солодкі подарунки. Зокрема, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників АТО, ООС та діти з числа внутрішньопереміщених осіб, діти, які перебувають на інклюзивній формі навчання. Для учнів початкових класів 346 солодких пакунків та для дітей дошкільного віку 268. Управління освіти, молоді та спорту висловлює щиру вдячність всім тим, хто прийняв участь у благодійній акції для дітей означених категорій. Миколай про тебе не забуде. То в фірмі технокомплекс в особі генерального директора Мазілкіна Вадима, кондитерській фабриці «Меркурій» в особі генерального директора Тарана Євгена, ПрАТ АТП 17128 в особі керівника Даценка Петра, відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, підприємства та захисту прав споживачів в особі Божко Оксани та почтар Наталії, голові споживчого товариства «Центральний ринок» міста Сміле в особі Чепішко Валерії та директору «Центрального ринку» Супруну Володимиру, готельно-ресторанному комплексу «Ані» в особі Макарчана Арсена, релігійній громаді християн, віри, євангелійської п'ятидесятників церкви «Шлях спасіння» в особі Малишевського Віталія, підприємцям Зеленській Олені, Різніченко Олегу, Плюті Олександру, Поліщуку Богдану, компанійцю Анатолію, підприємцю та членом політичної ради Всеукраїнського об'єднання Черкащана Лисенку Віталію, підприємцю та депутату Смілянської міської ради Пархоменку Олександру, депутатам Смілянської міської ради Березаню Ярославу, Глущенку Максиму, партія «Слуга народу», Груші Роману, партія «Європейська солідарність», а також політичній партії «Наш край» в особі голови Стуженка Миколи. Ваша допомога – це неоціненний внесок у розвиток благодійності і відчутна підтримка потребуючим. Добрі справи не залишать непоміченими. Вони, як маяки, світять тим, хто чекає допомоги. Ми впевнені, що ваш приклад показовий і для інших благодійників. Надаючи допомогу, ви даруєте не просто матеріальні цінності, а й даєте радість і надію дітям. Нехай ваша доброта і чесність повернуться до вас сторицею. Бажаємо вам усіляких гараздів, здоров'я, благополуччя, процвітання і побільше тепла на вашому життєвому шляху.